Факультет цивільної та господарської юстиції провів день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів в онлайн-форматі. У заході взяли участь студенти факультету, які розповіли про найголовніші переваги вишу. Це найсучасніша матеріально-технічна база, висококваліфікований професорсько-викладацький склад, можливість обрати мову навчання – англійську, німецьку, французьку – з першого курсу та гарантоване працевлаштування після отримання диплому. После последнего дня открытых дверей подошли студенты, которые здесь есть еще на месте, остались, и говорят: Денис Алексеевич, а мы хотим сами провести для абитуриентов день открытых дверей без администрации, потому что студент всегда может, он стесняется задать вопрос какой-то декану, ректору, а общаясь со своими такими же друзьями, однокурсниками, с которыми они вместе еще вчера учились в одной школе, они могут спросить совершенно другие вопросы. И вот таким образом родилась идея, я думаю, она абсолютно успешная и правильная. Варто зазначити, що викладання профільних навчальних предметів на базі факультету цивільної та господарської юстиції відбувається за освітніми програмами, які базуються на сучасній методиці. А самі студенти можуть обирати дисципліни, які вони хотіли б вивчати. Тому активісти факультету вирішили поспілкуватися зі школярами та на власному прикладі розповісти про переваги навчання в Одеській юридичній академії. У Білому залі Національного університету Одеської юридичної академії буде відбуватися прямий ефір від студентів нашого факультету. Це ініціатива нашого студентського активу, тому що коли ми побачили прямий ефір від нашого декана та викладачів, у нас виникла така ідея, тому що це дійсно буде цікаво нашим майбутнім студентам, нинішнім абітурієнтам. Хотілося б замітити, що до початку пандемії в цьому році, да, тобто коли почався учебний рік з 1 сентября, багато абитуриенты приезжали к нам уже в академию, и мы с ними общались вживую. То есть мы им показали великолепную на данный момент материально-техническую базу нашего университета. То есть она была, естественно, сделана, ну, благодаря Сергею Васильевичу Кивалу, нашему президенту нашей академии. Ну, наши абитуриенты были впечатлены теми условиями, которые их ожидают в дальнейшем. Саме тому зараз я навчаюся на бюджеті на цьому факультеті і є задоволена усією матеріально-технічною базою, викладачами, які викладають у нас на факультеті. Це предмети мені також подобаються, наші вибіркові дисципліни. Взагалі плюсів є багато, і саме тому сьогодні ми виходимо в прямий ефір, щоб поділитися з майбутніми абітурієнтами, студентами своїми певними думками, емоціями щодо навчання на факультеті. На факультеті переконані, що такі зустрічі триватимуть і надалі. Тому якщо ви ще не вирішили з майбутньою спеціальністю та вишом, у вас є унікальна можливість долучитися до онлайн-трансляції факультетів, які відбуваються в соціальних мережах. Одеська юридична академія спільно з компанією Google презентувала віртуальний 3D-тур по вишу. Прогулятися по студентському кампусу, подивитися аудиторії і познайомитися з матеріально-технічною базою вишу стало можливим, не виходячи з дому. Відвідати університет в онлайн-режимі можна з будь-якого пристрою, зайшовши на офіційний сайт університету. Більш того, Національний університет Одеська юридична академія чекає саме на вас.